Науково-практичний семінар складався із двох частин – теоретичної та практичної. На початку вчителі іноземних мов обговорювали значення наративних методів навчання, форми їх реалізації та потрібність у суспільстві. Слово «наратив», як нам сказали, походить від англійського, але якщо брати ще більш глибше, то походить воно від латинського, що означає розповідати, знати, тобто це знання в розповіді. Стрімкий розвиток міжнародних контактів та також ринкових відносин зумовлюють підвищення значення іноземної мови в усьому світі, а також і в Україні. Саме глобальні геополітичні та економічні зміни в нашому суспільстві висувають нові вимоги щодо викладання іноземної мови. Ділились педагоги і своїми напрацюваннями стосовно наративних методів навчання. Сучасні зміни в наших гуманітарних та соціальних науках висувають нові вимоги щодо навчання іноземної мови. А саме ключовим завданням сучасної школи в модернізації навчального процесу є залучення інноваційних методів викладання та виховання для формування успішної обізнаної особистості. Я сподіваюся, що всі матеріали були креативні, наукові, і тому вони стануть у нагоді для вчителів німецької мови нашого міста. Після теоретичної частини вчителька німецької мови Житомирської гуманітарної гімназії номер 1 провела відкритий урок у 7 класі. Під час уроку педагог застосувала наративні методи навчання на практиці. Тобто це робота з текстом, а потім спілкування. Спочатку вони прочитали, дізналися інформацію, а потім вони можуть спілкуватися. Це може бути використано на письмі, в говорінні, в парній роботі, в груповій роботі. Вчителька зазначає, що за допомогою таких методик учень розкриває свої потенційні здібності. Психологи сказали, що вважають, що існує 15 здібностей, дитина народжується з 15 здібностями, і вчитель протягом життя дітей в школі, навчання, повинен ці здібності розвивати. Тому якраз на уроці німецької мови ми часто застосовуємо інноваційні технології і даємо можливість дітям розкрити себе в тій чи іншій ролі, показати свої приховані таланти. Семінар провели на базі Житомирської гуманітарної гімназії номер 1 не випадково, адже цей заклад освіти – гуманітарного спрямування. Тут вивчають дві іноземні мови – англійську та німецьку. Також на базі гімназії працює творча лабораторія вчителів німецької мови.